Дехто з наших патрульних виріс з патрульної саме поліції, тому що не все життя вони будуть патрульними. Є хлопці реально такого рівня, їх небагато, і такі фахівці, які вже готові бути працівниками карного розшуку, слідчого управління, так, не знаю, працювати в якихось інших підрозділах, яким робота їм буде цікавіша. І зараз ми з керівництвом це питання узгоджуємо, щоб вони змогли переводитися в більш такі потужніші, престижніші, можливо, так, силові органи, тому що два працівника наших зараз стали основою формування відділу по боротьбі з наркозлочинами. Да? Є дуже совісні працівники, які приходять, кажуть, Сергій Юрійович, каже, у мене мама хвора, дружина з дитиною, реально 8 тисяч мало, а робити якісь дурні речі, мені совість цього не дозволить, і вас ним хочу підставити, своїх колег не хочу, я мушу зараз звільнитися, я поїду, попрацюю в Польщі тих півроку, так? І я вернуся назад, постарайтесь мене забрати назад. От таким чином. І аж мурашки по тілу від того, що людина дійсно прийшла, говорить такі конструктивні і правильні речі. І що, не знаю, чи ми його до цього підвели, чи морально він сам був до цього готовий. Або інші працівники, які кажуть, реально там зарплата, коли ми стартували, працювали, для всіх була, всі казали, ось патрульних величезна зарплата. Насправді зараз 8 тисяч, це не настільки великі гроші. Враховуючи ті ризики. Ризики це таке, бо дехто получає менші зарплати. Зараз справа не самі зарплати, я говорю що про те, що 200 працівників, всі середній вік від 21 до 35, що це означає? Це всі молоді люди, які мають сім'ї, які мають дітей. І я коли приходив до курсантів, кажу, о, курсанти, в кого є діти, підніміть руки. І 60% підняли руки, в одного навіть четверо. Я такий, ого, класно, слухай, я молодець, я тобі заздрю. Ось, тобто були такі речі. І я з цим з розумінням ставлюся. В комусь не влаштовує графік. Хтось з дівчат зараз каже, що їм дійсно важко. Вони втрачають себе, так як і я втратив себе того, який був ще до революції або після революції і так далі. Ми зміняємося, може, стаємо більш чистішими, так? Але кожен день робота в більшості з негативом.